Апеляційний суд Дніпропетровщини розглянув частину скарги Олексія Цаценка, якого визнали винним у ДТП, що спричинила смерть політтехнолога Сергія Ляшченка. Зокрема, судді заслухали звукозаписи певних засідань суду першої інстанції. Їх якість сторона захисту вважає невідповідною, неможливо розчути мову, інші окремі записи взагалі відсутні. Адвокати підсудного вважають це порушенням процедури і також підставою для відміни рішення суду. Прокурори і сторона обвинувачення кажуть, ті звукозаписи, що складають основу рішення, збереглися. Всі інші стосуються технічних моментів і не впливають на вирок. Крім того, сторона захисту подала клопотання про долучення копій квитанції з поштових переказів. Мовляв, напередодні засідання Цаценко надіслав обом потерпілим, матері та дружині Сергія Ляшченка, по 50 тисяч гривень матеріальної допомоги. Ці, кажуть, нічого не отримували. Клопотання задовольнили. Події того вечора, вони не зміняться від того, чи признає свою вину, чи не признає. Від того, що сьогодні відбувається, легше нікому не буде. Тому я прошу вас не бути настільки агресивно налаштованими та відразу заявляти, ми нічого приймати не будемо. Це допомога вам. Якщо вона для вас не відповідна, це допомога дітям Сергія Вікторовича. Для того, чтобы было смягчение приговора, то подсудимый должен как бы осознать свою вину, да, и помочь у нас потерпевшим. А в данном случае подсудимый у нас вину не признает. Ну, говорит, ну, при этом я готов помочь, ну, потерпевшим, там, чем смогу. И придем это делать так, чтобы это было публично, официально, то есть, ну, особо цинично, скажем так.